Масове поширення вірусу шифрувальника, відомого як скерап, зафіксувала кіберполіція України. Фахівці встановили, через одну з найбільших спам-мереж розповсюджено понад 12,5 мільйонів електронних листів із зараженими файлами. Вони замасковані під архіви з зображеннями. Після відкриття файлу шкідлива програма вимагає викуп. Суму не вказують, однак увагу користувача звертають на те, що з часом вона збільшуватиметься. У кіберполіції рекомендують ретельно та уважно ставитися до всієї електронної кореспонденції та ігнорувати підозрілі листи.